Пацюки на передовій, щури й миші перетворюють дороге обладнання на сміття. З'їдають усе гумове. Дніпровський волонтер навчився робити проблемні запчастини для тепловізорів власноруч. Адже великі підприємства за таку нерентабельну роботу не беруться. А через гризунів прибори, що коштують десятки тисяч гривень, ламаються зовсім. Пацюки на війні – справжнє лихо. Вони здатні за півгодини зіпсувати дороге обладнання. Так дуже страждають тепловізори. Залишаєш такий на поличці і обернутися не встигнеш, як прибору нема. Усі гумові деталі поїли. Запасних частей цих нет в принципі. Тобто з такою проблемою ніхто ніколи ще не сталкивався. У нас вона, к сожалению, проявилась і появилась повсеместно. Тобто комплекти такі зараз требуються в числі там, от 50 штук в місяць. Это только по Днепропетровщине в наших мастерских, а по Украине просто огромные масштабы. И никто не хочет браться за это, потому что мелкосерийно. И за это практически никто не платит, естественно. Пан Сергій навчився робити необхідні деталі просто вдома на кухні. Так зване виробництво ховається на цій самій вулиці. Поки що гумова швидка допомога майже тільки він сам. Зроблене за цим столом одразу відправляє у майстерні. Там лагодять понівечені прибори і відсилають на передову. Ми її робимо з двох компонентного силикона. Тобто достатньо всього лише перемішати, залити в підготовлену форму і буде готове ізделі. Але це все, опять же, лишні затрати, які вважаються на волонтерів. Від пацюків та мишей страждають усі гумові деталі. Ці кнопки не лише для управління, вони захищають пристрій від вологи. Коли вона потрапляє всередину, все ламається. А з окуляром взагалі біда. Якщо немає гумового прошарку, око підсвічується. Такий собі подарунок ворожому снайперу. Форми Сергій зробив з силікону, користується ними постійно. Збоку процес виглядає простим, та він кропіткий. Потрібно пам'ятати про пропорції, свого часу не шкодувати. Щоб не використовувати какие-то специальные устройства, вот делается просто переливание, когда там пузырьки эти должны полопаться, чтобы их не было на готовом изделии. Подобные вещи прекрасно могут делать в любом количестве наш шинный завод. И это будет гораздо проще, гораздо быстрее. Це буде дуже дешево. Та невигідно – ключове слово. Аби створити один такий комплект, потрібно десь півгодини вранці та ще стільки ж ввечері, та приблизно 60 гривень. Пан Сергій звертається до небайдужих допомогти з матеріалами. Хоча й шукає дешевше, та все одно потреба у гумових деталях така, що б'є по кишені. Бо ж їх не можна просто знімати з пристроїв, коли лишаєш їх без уваги. Все приклеєне. Тому постійно виходить з ладу. Середній розход на один комплект виходить 100-150 грамм, 1 кілограм цього матеріалу, виходить около 300 гривень. 300-400, в залежності від виробника, де його знайдемо. Форми робить з окремого матеріалу. Формовочний силікон коштує 400 гривень за кілограм. Його вистачає на 3-4 форми. Чим більше таких є, тим більше можна робити деталі за один день. Бо ж застигає гума 12 годин, а потім ще треба обробити. Тому відтиск вивільнюється лише за добу. Левтина Варава, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.